Дорогі однопартійці, оголошую з'їзд політичної партії «Народний фронт» відкритий. Пройшло 5 років з того моменту, коли більшість з нас стояли на Майдані, боролись за незалежність, боролись за Європу, боролись за себе, за нас, за Україну. І не знали, чим це закінчиться. Але вірили в те, що перемога буде за нами. Вірили в те, що цілі наші праведні і справедливі. І знали, що ми встоїмо і доведемо всьому світу, що Україна гідна європейська держава, яка здатна показати, що таке боротись за власну свободу. Але до подій 2014 року були інші події, які ми також не повинні вичерпувати з нашої з вами спільної політичної історії. Багато з нас починали політичний шлях ще з далекого 2009 року. Тоді ми формували партійні осередки, тоді ми гуртувалися як одна єдина команда. В 2012 році ми як опозиція виграли парламентські вибори. І якщо би тоді опозиція не змогла сформувати потужний кулак проти Януковича, це поставило під великий безсумнів перемогу Майдану в парламенті. Перемога опозиції у 2012-му стала запорукою перемоги у Верховній Раді України в 2014 році. В 2014 році на наші з вами плечі впала неймовірна відповідальність, історична відповідальність. Так, це дуже великий виклик. Але мало кому в житті щастить так, щоб відповідальність за долю країни лягла на плечі кожного члена нашої команди. Це велика місія знати про те, що в історичний момент кожен конкретно тут сидячий в цьому залі взяв на себе відповідальність і став боротися за те, щоб Україна встояла. Це була безпрецедентна і титанічна робота. Ми зупинили ворога. Коли я кажу «ми», це українська армія, українські добровольці, український політичний клас, який зумів об'єднатися, стати пліч-опліч і йти вперед. Країна втримана, ворог зупинений. Я пригадую розмови з дуже багатьма політичними лідерами. Президентами, прем'єрами великого демократичного світу. І вони відверто говорили, а як ви з цим всім збираєтесь впоратись? Ніколи на долю вашої країни за сучасну історію, ні на жодну країну Європи, не випадало те, що випало на вашу долю. Я кажу, не переживайте. Ми впораємося. І допомагайте не тільки на словах, але й допомагайте на ділі. Тому що наша війна – це війна за Україну. Наша війна – це за безпеку так само кожного з вас в Європі і Сполучених Штатах Америки. Ми стоїмо на передовій захисту вільного світу. І ми, як Україна, довели, що ми боремося за свободу України і свободу вільного світу. Ціна цієї боротьби дуже велика. Ціна цієї боротьби – це людське життя українських героїв. Ціна цієї боротьби – це тимчасова втрата території України. Ціна цієї боротьби – це трагедії і драми в українських сім'ях. Але ціна цієї боротьби – це наша українська свобода. Кожен член
нашої команди Народного фронту робив свою роботу на фронті, в парламенті і уряді. Я дякую Народному фронту, всім побратимам Олександру Турчинову, Андрію Парубію, Арсену Авакову, Максиму Бурбаку, кожному члену нашої фракції і кожному члену нашого уряду. Це наша спільна боротьба і наша звитяга. Не один раз говорив про те, з чим нам прийшлось зіткнутися. Але я хочу, щоб правда була відома і почута. Ніколи не здавайся, коли за тобою правда, а за нами правда. Правда є те, що нашими зусиллями, я підкреслюю, нашими зусиллями, починаючи з лютого 2014 року, почала формуватися нова українська армія, Національна гвардія, Національна поліція. Це зробили ми. Нашими зусиллями був сформований антипутінський фронт. Я зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки, з всіма президентами і прем'єрами країн-членів Європейського Союзу. Ми отримали безпрецедентну підтримку всього вільного світу. Нас підтримав навіть Папа Римський. Ми ввели санкції проти Росії. Ми добились голосування в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй про засудження незаконної анексії Крима. Ми сформували єдиний світовий антипутінський фронт. Ми зупинили дефолт. Це вже епічна цифра. Коли на всю країну було всього-навсього 108 133 гривні. Не те, що нема що тратити, немає за що жити. Ми наповнили державну казну. Ми залишили 90 мільярдів гривень. Ми списали 6 мільярдів доларів боргів. Було 73, коли прийшли, залишили 67, коли пішли. Ми почали перші кроки до стабілізації української економіки. Ми доказали всьому світу, що країна в стані війни здатна не допустити дефолту і виходити з економічної кризи. Ми відновили керованість країною. Ми почали реформу державної служби. Ми зменшили вдвічі державний апарат. Ми зменшили на 30% зменшили державний апарат. Ми зменшили витрати на утримання державних чиновників. Ми затягли паски, в тому числі і для державних чиновників. Ми провели чесні і найдемократичніші вибори президента у 2014 році. І тут окрема заслуга виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Ми вперше за історію української держави перестали стояти на колінах перед Москвою, щоб отримати газовий контракт. Ми більше не купуємо газ російського «Газпрому». Ми засудили російський «Газпром» на безпрецедентних 4,6 мільярда доларів США. Ми відкрили реверс. Ми дали людям субсидії. Ми забезпечили соціальну норму газу на першому етапі підняття до ринкового рівня цін і тарифів. Разом з Володимиром Гройсманом, це була його ідея, ми почали децентралізацію, передачу повноважень і ресурсів на місця. Ми віддали з Києва основні важелі впливу в міста, селища, райони. Ми показали, що навіть в умовах війни можна проводити масштабну децентралізацію і покласти
як фінансовий ресурс, так і відповідальність за його використання і за долю кожної людини, яка в маленькому містечку, районі і місті, на місцеву владу. Ми перші, хто пішли по шляху децентралізації і передачі повноважень на низ. Ми почали в умовах війни широку соціальну програму. Нагадаю, що вперше у 2015 році, не дивлячись на те, що в країні війна і неймовірні економічні труднощі, ми провели індексацію заробітних плат і пенсій. Так, вона була недостатня. Але коли ти втратив 20% економіки і знаходиш можливість для індексації, це перший крок. Надалі ці кроки продовжив цей уряд, коли він підняв мінімальну заробітну платню, коли він підняв соціальні стандарти, проіндексував пенсії, проіндексував зарплати і збільшив, в тому числі, заробітні плати для військовослужбовців. Але ми почали перші підняття заробітних плат для української армії. Я пригадую, скільки тоді контрактник отримав – від 800 до 1200 гривень. А сьогодні ці цифри в 10 разів більші. Також прошу не забути про те, що внаслідок війни і російської військової агресії близько 2 мільйона тимчасово переміщених осіб нам треба було обігріти, зустріти і допомогти. 2 мільйона наших українців. І це ще один неймовірний тягар, але це соціальна відповідальність уряду. Мій уряд в березні місяці 2016 року оголосив про завершення виконання всіх критеріїв для отримання безвізового режиму. Це була наша справа. Ми боролись за національну ідентичність України. Українські квоти на телебаченні і радіо. Українське кіно. Закон про мову, який обов'язково треба буде прийняти. І тут я окремо хочу відзначити позицію як голови парламенту, так і Вікторії Сюмар, так і Миколи Княжицького. Ми опікаємося національною ідентичністю. Буде несправедливо, якщо я скажу, що це тільки зробив Народний фронт і уряд, який я очолював. Справедливо буде сказати, ми це робили разом. Ми ініціатори, але ми це робили разом. Персонально з Петром Порошенком і блоком Петра Порошенка. Так, у нас непрості стосунки всередині, але в політичній боротьбі за владу, в якій я не хотів брати участь, ми виграли боротьбу за країну. І це наше велике досягнення. Після відставки, дорогі однопартійці, ми далі продовжували той складний шлях і правильний шлях реформ і змін в країні. Я, як двічі прем'єр-міністр, вже в статусі простого громадянина країни, відвідав половину світу. Зустрічі з президентом Європейського Союзу, президентами і прем'єрами країн-членів ЄС, нашими американськими партнерами. Це десятки зустрічей, де я приїжджав і говорив. Україна не проблема, Україна вирішення. Допомагаючи Україні, ви допомагаєте собі. Знайте, що Україна ваш союзник, і ми очікуємо так само на вашу безпосередню підтримку. Підтримку великої, гордої і достойної нації в центрі Європи, європейської нації. Окремо я їздив і Україною. І дякую вам за ті зустрічі, неодноразові зустрічі, які ми з вами проводили разом з партійним активом. Я дуже багато почув, набагато що подивився по-іншому.
Об'єктивно, я особисто робив багато помилок. Не було такої книжки в світі, яку можна було прочитати і знайти. А який же є єдиний унікальний рецепт для того, щоб врятувати країну, на території якої російський окупант і п'ята частина економіки якої просто знищена? Це великий досвід. Мої помилки – це мої помилки. Всі здобутки – це наші здобутки. Кожного тут сидячого в цьому залі. Люди покладають великі очікування на наступні президентські вибори. Вони дійсно вкрай важливі. Хто буде наступним президентом України? Вдумайтесь, наскільки ми демократична країна. До президентських виборів залишилось всього 2 місяці. А сьогодні ніхто не може сказати, хто буде в Україні президентом. На відміну від Росії або Північної Кореї. І це правда, що ці очікування є. Хто такий президент? Це не просто офіс на Банковій. Це не президентський штандарт. І це не слова «Увага, прошу стати президент України». Ні. Президент – це глава держави. Глава нашої української держави. Президент – це гарант державного суверенітету і територіальної цілісності. Президент відповідальний за дотримання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Президент – це верховний головнокомандувач країни. Чому я цитую вам українську Конституцію? Тому що це і є пряма конституційна відповідальність президента. Саме за це він відповідає. Як Верховний Головнокомандувач України, президент повинен забезпечити оборону і безпеку України. Після президентських виборів, які завершаться другим туром 21 квітня, нічого не зміниться. Тому що Росія, як була окупантом і російський військовий чобіт був на території України, так і залишиться. І тому основне завдання президента – це подальша відбудова Збройних сил України, оборона і безпека країни, відновлення територіальної цілісності України. Основне завдання президента – вигнати російського окупанта з української землі, повернути Донецьк, Луганськ і Крим. Основне завдання президента – Україна повинна вступити до НАТО. Іншого сценарію і іншої системи безпеки для України, ніж Альянс, не існує. Він повинен привести Збройні сили до повних стандартів НАТО. І Україна повинна стати армією НАТО, яка захищає Україну, яка захищає членів Альянсу, відповідно до статті 5 Вашингтонського договору. Президент – глава держави. Це як глава великої української сім'ї. Президент – це моральний авторитет. Це найвищий стандарт. Не штандарт, а стандарт. Якісної, чесної, відповідальної і проукраїнської політики.
Президент – це візіонер. Президент – це та людина, яка своєю енергією, цінностями, впевненістю і покликанням повинен змобілізувати всю націю на великі звершення, на великі зрушення і на великий успіх. Це місія президента – зробити Україну великою. Президент повинен вміти знайти політичний консенсус серед різних політичних сил. А вони ой які будуть різні після наступних парламентських виборів. Президент повинен знайти в собі сили звернутись навіть до тих, хто голосували проти нього. Він не може бути обмежений вузькими політичними ідеологічними рамками. Він повинен бути президентом всієї країни. Він повинен переконати навіть тих, хто сумнівається в необхідності вступу в Європейський Союз і в НАТО, в правильності цього вибору. Це його історична місія. Президент – це найвищий представник України в світі. Це лице і розум України в світі. Світ дуже змінюється. Міняються уряди. Міняються альянси, міняються союзи, взагалі міняється геополітична структура. Слабкість вільного світу призводить до сили диктаторів і тоталітарних режимів. І в цьому світі нам треба виживати. В цьому світі нам треба бути сильними. В цьому світі нам, на жаль, в першу чергу треба сподіватися на власні сили. Тому президент повинен продемонструвати всьому світу, що Україна не проблема, а вирішення, що Україна – це є гідний член великої європейської сім'ї, і президент повинен узаконити цей шлюб. Україна повинна стати членом Європейського Союзу. Дорогі однопартійці, а я от спостерігаю на список кандидатів в президент. Їх вже там, здається, декілька десятків. А хто ці люди? А що вони вміють? А що вони знають? А що вони зробили в своєму житті? А де вони були у 2014 році, коли країна падала? А що вони обіцяють? І мені спало на думку порівняти їхні обіцянки з обіцянками інших, так званих політиків, а точніше сил, які були всього-навсього 100 років тому. Це навіть не популізм. Це новий більшовизм. Ви пригадуєте тези? Владу радам. Чим це закінчилось? Це закінчилось тим, що вся влада була в руках однієї більшовицької партії і в країні був диктат. Ви пригадуєте тезу? Ох, вона зараз популярна. Мир народам. Чим вона закінчилась? Війною, змовою Сталіна, Гітлера, репресіями, захопленням територій і винищенням українського політичного класу і інтелігенції. Ви пригадуєте тезу? Земля селянам. Чим вона закінчилась? Колективізацією, знищенням українського господаря і голодомором. Ця історична паралель сьогодні має реальне відображення в українському політичному середовищі. Пропонуються прості рішення. Всім все.
Завтра вранці. Зарплати, пенсії, робочі місця. Гривни поміняємо на долари і збільшимо все в 10 разів більше. Тільки виберіть. Жоден, практично жоден з них не прочитав українську конституцію і взагалі не усвідомлює своєї міри відповідальності перед Україною і перед тим високим постом, на який вони йдуть. В Конституції не написано, що президент займається зарплатами, пенсіями, інноваціями, інвестиціями, економікою, бюджетом. Знайдіть мені одну фразу в Конституції, де це в повноваженнях президента. Вони брешуть. Вони безповідповідально брешуть українському народу. Ми не обіцяли. Ми робили. На трибуні парламента я декілька разів говорив, я нічого не обіцяю, ні сьогодні, ні завтра. Все, що в силах нашої команди, ми зробили. Да, це була титанічна робота. Історія її оцінює. І історія вже її почала оцінювати. Я знаю позицію партії щодо необхідності брати участь в чергових виборах президента. І я дякую вам за вашу щиру і відверту позицію. Я довго думав про це. Це непросте рішення. І це рішення не можна приймати з точки зору емоції чи політичної кон'юнктури. Внаслідок масованої дискредитаційної кампанії, просто відвертої брехні, коли брехали кожному з вас, коли брехали 22% виборців Народного фронту, коли брехали всьому українському народу, сьогодні немає достатньої висоти, щоб виграти вибори президента України у 2019 році. Я реаліст. І буде безвідповідально, щоб в таких умовах привнести розпорошеність і невизначеність для проукраїнської національної частини людей, які хочуть змін в країні. Я прийняв рішення, що ми повинні боротися за нову Верховну Раду України, за перемогу на парламентських виборах і за формування нового уряду України. В це я вірю і це я знаю, що ми це зробимо. До виборів до Верховної Ради України Кабінет міністрів і наші члени уряду, і наша коаліція будуть працювати і будуть здійснювати подальші реформи. Чинний уряд буде працювати до моменту обрання нового складу Кабінету міністрів. Всього-навсього через півтора місяця після інаугурації президента України розпочнеться парламентська кампанія.
Що таке нова Верховна Рада України? Це нові депутати, нова коаліція і новий уряд. І ми повинні поборотись і вибороти як нову коаліцію, так і новий уряд. Саме парламент приймає закони. Саме парламент формує уряд. Саме парламент є тим острівком політичної стабільності, яким він був у 2004 і 2014 роках. Перед новим урядом будуть стояти не менш масштабні завдання, ніж стоять перед сучасним урядом. Вільна економіка, вільне підприємництво, вільний доступ до фінансових ресурсів, вільне підприємництво від адміністративного тиску і корупційного податку, вільна зовнішня торгівля. Наріжна проблема України – це трудова міграція. І простого вирішення немає, але рецепти для цього є. Ринкова економіка і ринкова зарплата є одним з рецептів вирішення трудової міграції. Найбільше багатство України – це людський потенціал. Це наші люди. Це українці, які впевнені в завтрашньому дні, які знають, що робити і вміють це робити, і у яких є можливість це робити. Для того, щоб вони знали і вміли, ми повинні кожній людині, і саме це є обов'язок держави, дати освіту, охорону здоров'я, і ми повинні кожній людині дати відчуття захисту і безпеки. Це є другий рецепт подолання трудової міграції. Саме в компетенції уряду і парламенту буде економіка, фінанси, інновації, економічне зростання, субсидії, пенсії, зарплати. Саме це стане предметом наступної кампанії. Саме це є в сфері повноважень і відповідальності уряду і Ради. Саме тому я прошу підтримати моє рішення. Ми сильна команда. Ми згуртована команда. Ми фахова команда. Ми проукраїнська команда. Ми йдемо до перемоги на виборах в Верховну Раду України. Ми йдемо до формування нового уряду. Ніколи не здавайся, коли ти віриш в Україну. Я вірю в Україну. Ви вірите в Україну. Я вірю в силу кожного з вас. Ми довели. Ми вміємо перемагати. І ми переможемо. До наступних вершин, до наступних звершень і до наступних перемог нашої української держави. Слава Україні!